Чоловіки проти жінок, як і обіцяли, відтепер вранку з України. Так, це правда, звісно, це не серйозне протистояння. А давайте так назвемо це змаганням на кмітлі. Ну, Толіч, ну давай вже, от як це не серйозно? Як не серйозно? Наші журналісти думають геть інакше, адже тепер від звичайних перехожих залежить, хто з них отримає покарання. А зараз все зрозумієте. Дивимось разом і вболіваємо. Протистояння чоловіків і жінок завжди актуальне. От і Андрій з Настею не можуть поділити каву. Не вміють підібрати правильних слів і влаштовують битви на подушках. Але попереду ще інтелектуальна суперечка. Хто кмітливіший? У рубриці «Чоловіки проти жінок». Ми в зоопарку, але прийшли сюди не відпочивати, а щоб посперечатися. Правила нашої суперечки максимально прості. У нас є 5 запитань, які я буду задавати чоловікам, а Настя – жінкам. І ціль кожного з нас – набрати максимальну кількість правильних відповідей. А лузер сьогоднішньої битви має прибирати вольєр з фекаліями. Ми спеціально вибрали вольєр з зебрами, адже у них швидкий метаболізм і гарний апетит. Тому цілими днями вони лишають свої кубки. До речі, а переможець нашої суперечки зможе подарувати ось цей пакунок від ранку з Україною першій зустрічній людині. Сподіваюся, це буду я. В Андрії і Насті є 5 картинок, на яких зображені квока, коала, лорі, видра та тупик. На все про все в наших журналістів 15 хвилин. І час пішов. Хамелеон. Такі лупати. Ну, пусть буде хамелеон. Я їх не бачила. Їжачок? Ні. Хом'як? Ні. Коала? Бобрик. Это? Это, вот это, наверное, бобрик какой-то. Еще один бобрик. Ну да. Коала. Коала. Лори. Тупик. Можно я тебя обійму, будь ласка? Ты просто найкращий. Це ці яких? Бабак чи що воно таке? Ні, не бабак. Щось, наче на бебуку. Тож це, мабуть, лінівець. Ну, то дітський. Уточка. Бобер. Ну, коала, звісно. А, ну это вообще сложно. Какая-то летя. Ну есть как белка летя, вот что-то похожее на это. Коала. Вот это коала. Видро. Настав час дізнатися, кому випала честь прибирати вольєр з фекаліями. Привіт. Привіт. Як ну, справи? Дуже тривожно мені. Ну що? Зараз дізнаємося по результатам. Ну, ти хочеш виразав 8? А в мене... 7? Єс! Yes! А поки Настя надриває спину, Андрій не відмовив собі у задоволенні покерувати процесом. Вон у тебе кучка, дивись, чи не прибрана. І там на вході бачив, і з цієї сторони багато. Твою! Я пішов в морозиво їсти. Ти йдеш? А, в тебе ще 4 кучки. Я пішов в морозиво їсти. Йдеш, хочу морозиво. А от Андрій має вільний час, щоб ощасливити подарунком першого зустрічного чоловіка.
Вітаю вас, як вас звати? Олег. Олег, у мене для вас гарна новина. У нас є рубрика «Чоловіки проти жінок». Не буду довго пояснювати, але сьогодні перемогли чоловіки. Тож я вам, як представнику моєї команди, дарую ось цей подарунок. Тут сумочка еко, щоб не використовувати пластик. Так. І тут масочка «Ранок з Україною». Велике дякую. Дякую всім чоловікам, ви що? Дякую всім чоловікам. Дякую. З перемогою нас. Нелегко це може. Наступного разу втримо нас, Андрію. Так? Дівчата? Угу. Справимось?